Солдат Олександр Пінчук – військовослужбовець строкової служби. Хлопець розповідає про своє ставлення до державного символу. Ми маємо сильно вшановувати цей двоколор, тому що на території операції об'єднаних сил багато наших хлопців, багато наших побратимів загинули за цей прапор. Пролили немало крові, і тому цей день ми не тільки вшановуємо наш прапор, а ще й хвилиною мовчання ми вшановуємо пам'ять загиблих на Донбасі, які пролили свою кров за нашу незалежність, за те, щоб наше небо було таке ж саме чисте та синє, як на нашому прапорі. На плацу частини 250 військових. Грамотами нагородили близько 30 з них. Це заохочувалися як офіцери, як військовослужбовці військової служби за контрактом, так і військовослужбовці строкової служби. Заохочувалися за сумлінне несення служби охорони громадського порядку та служби сканування сердець охорони підсудних. Також за високі досягнення в бої та спеціальній підготовці. О 12-й годині розпочався молебень. Після військовий священник освятив місце під будівництво каплиці на території частини. Солдат Дмитро Багатюк говорить, каплиця на території частини потрібна. Капличка для нас буде являтися дуже важливим священним місцем, де ми зможемо звернутися до Бога, військового капелана, поговорити про свої внутрішні проблеми. Вона буде маленька розміром, невисока, адже це не храм, це є капличка, це менша структура будови. Буде виглядати вона чотирикутно з дахом і невеличким куполком, що символізує підвищення до небес тих молитов, які будуть утворюватися в цій даній побудованій капличці. Сьогодні в нас, в нашій частині, історична подія. Адже закладається капсула на початку будівництва військової каплички. Будуватимуть каплицю за власні гроші. Зведення планують закінчити до 2020 року. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.